Що в мене зараз на серці? Я, мабуть, вже усвідомила, що війна. І це найстрашніше, що тільки може бути для мого серця. Але знаю, і є таке відчуття, що це ненадовго. Що так не буде завжди. Це всього лиш період. І все закінчується, все починається. Мене звати Марина Круть. Я бандуристка, співачка, композиторка, родом із Хмельницького. Тружуся на творчому фронті, стараюся не забувати, що я перш за все творець, і пам'ятати за те, що я вмію робити. Де моя найсильніша зброя? Я вже там випустила за період війни два відео, одне із них там з хором, друге випустила на свою пісню. Але крім цього всього, я організовую різні процеси, зв'язую різних людей, даю контакти, ділюся контактами, робота із біженцями, робота із пошуком житла для різних людей. Я вже цим так переважно більше займаюся. Інколи не вистачає часу засісти за бандуру, інколи не вистачає просто вже сили після дня. Звісно, ніхто просто фізично не має зараз часу слухати музику чи спостерігати за якимось мистецтвом. Але я рахую, що треба робити якомога більше творчості. Бо, по-перше, потрібно робити те, що ти вмієш робити найкраще. По-друге, коли йде війна, все ж таки продовжується життя. А мистецтво – це і є життя. Це і є доказ життя. Коли ми переможемо, я буду плакати просто. Від щастя. І все. Дякую.